сердца. Разум и ноги тянут. Разум и до конца, разум и до конца, разум и до конца, все разум. Сможем я и ты, разум перемогти, разум перемогти. Проти зради, проти крови, ми боротися готові. До останнього біття, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Мрія в нас усіх єдина, щоб розквітла Україна, нас єднає пісня ця. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Руслана десь приблизно о 4-й ранку починає зачитувати смс, які їй надходять. І, в принципі, якщо буде гарна смс-ка, вона її обов'язково прочитає. Справа в тому, що всі рахунки справжні знаходяться в нас на сайті спільно.tv. Тут вони запитують, чи це рахунок справжній. Ті інформації, яка у нас є на сайті спільно.tv, можна довіряти, будь-які інші – ні. Україна, на Майдані Україна, піднімаємо до гори жовто-сині прапори, жовте поле, синє небо, усім серцем ми за тебе, перемога до снахи нам. На Майдані Україна, на Майдані Україна, Україна, на Майдані Україна. Жовто-сині, жовто-сині, жовто-сині прапори, жовто-сині, жовто-сині, жовто-сині. Одна сім'я, б'ється серце наше м'ять, вся Європа має знати, як є у нас фанати, разом як одна родина. На Майдані Україна, на Майдані Україна, Україна, на Майдані Україна. На Майдані Україна,
написати в чат будь-які реквізити. Ще раз повторюю, для тих, хто хоче фінансово допомогти трансляції з Майдану, зокрема спільне бачення, заходьте на нашу сторінку спільно.tv, там є всі реквізити, які є 100% справжніми і за якими можете без ніяких передосторог переказувати гроші. Всі інші рахунки є несправжніми. У активістки Автомайдану Насті сьогодні день народження. Привітайте, будь ласка, зі сцени. Вона вже 2 тижні весь час допомагає захищати наш Майдан. Вона приїхала в чергування на Майдан. Вітаємо! І ще є дуже гарна пропозиція. Попри все, що люди зараз думають, як все зберегти, гарний, хороший спокій всередині. У мене виникла в зв'язку з цим дуже-дуже багато смс-ок на цю тему. Любов – наша зброя і, там, і так далі. Але я пропоную взагалі, знаєте що, на найближчі всі тижні відмовитися взагалі від поганих слів. От просто принципово відмовитися від поганих слів і залишити в своїй лексиці тільки добрі слова. Молимося і говоримо добрі слова. А я хочу дякувати тим, хто зробив мені на барикадах оцю ляльку. Покажіть, оператори. Дивіться, яка лялька файна. Бачите на екрані? І це вже третя лялька, яку мені дарують на Майдані. Так, дивіться, я хочу оголосити зараз людину, яка заспіває надзвичайні пісні і надзвичайним голосом. І цей чоловік співає, виступав в Royal Opera Hispania. Він визнаний найкращим голосом класичної музики Європи 2004-2006. Він був двічі, мав музичну премію Billboard. Він був номінований у 2012 році на премію Grammy. І він діючий співак у всіх театрах світу. Зустрічайте, Юрій Гудо. Один з найкращих голосів України, який представляє Україну по всьому світу. Зустрічайте тепло і гаряче. День народився на зорі, ранок на моїй землі кольорами засіяв. Неповторний дивосвіт відкриває з перших літ радісна душа моя. Тут життю дайне джерело і наснагу, і тепло ця земля мені дає. Синь у небесній висоті і широкі ниви золоті, славне знамено моє, моя країна, нива золота. Ти моє серце, плинеш ти до Бога, і тобі дорога. Щастя і добра всім нам, спів у душі звучить, і давно зачарувала світ пісня з берегів Дніпра. Благослови Україну,
Особний фейс-контроль працює на Майдані, але ж не написано на обличчі у людині, з якою метою вона проходить на Майдан. На Майдан точно не пропускають людей, які хоч трошки випивши, навіть якщо з запахом, то зась на Майдан. Дякую вам. Ці пісні присвячую. Ну що ж, шановні друзі, я завтра важкий день, я піду декілька годин відпочину для того, щоб зранку бути більш-менш свіжим. А зараз до нас приєднається Віталій, і далі з вами буде Віталій, можливо, навіть до ранку. Темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі. Очі, де ж ви навчились зводить людей? Доброї ночі, шановні друзі. З вами Віталій. Сьогодні наш діджей Толя відпрацював фактично майже добу. Йому також варто відпочити. Я заступаю на його місце. Дякую. Буенос ночес, Аргентина. Рано
пройшли своє. Деяких тітушок ми вже бачили. По периметрі Майдану з'являються персонажі підвипивші або неадекватні. Частину з них не опускають периметр Майдану. Але інколи на території так остапляється. Але нічна варта працює. Упає ми. Коли ми висоту. Звичайно, фейс-контроль. Маємо під корпус. Ти вже десь там далині. Сямита вже свята. Привіт, привіт, друзі. Доброї ночі. Ну, очевидно, що очікується провокація під ранок. Є народна дружина, яка об'їжджає зараз. Об'їжджає периметр, дивиться. Ми будемо отримувати інформацію від нашої мобільної бригади. Так що... Привіт, привіт, друзі. Привіт, Іспанія. Доброї ночі, ОПАС 2014. Ти не здавайся, іди вперед. Не заради себе. Сподіваємо, наступна ситуація. Фактично провалився круглий стіл. Президент нічого не сказав нового і ще більше злякав представників олігархату. На сьогодні більшість груп впливу, які мав раніше вплив на президента, його втрати або немає. За деякою інформацією, відбувається шалений тиск з боку Сполучених Штатів та Європейського Союзу на ключові фігури в оточенні президента. Але всі, фактично всі групи, які мали раніше вплив, були акціонерами президента Януковича, зараз не мають з ним контакту. Він з ними не радиться і не спілкується. Очевидно, що єдиним комунікатором світа у Януковича залишився Захарченко. Штурм чекають кожну годину. Дякую, друзі, дякую, Умань. Я бачив кількох випивших, але їх швидко вичистають, на території Майдану виводять. Не всі є свідомі того, що пити не можна. Була інформація про те, що група провокаторів із 600 колишніх заарештованих, яких зараз випустили на свободу, мають здійснити напади на бутіки, магазини, розбиті вітрини та розмалювати центр міста свастикою або спалити кілька магазинів чи машин, щоб показати людям, які завтра приїдуть на антимайдан, що Київ перетворили бандерівці в лапках. Однак, оскільки перша вилазка цих бандитів очікувалася о 2-й годині, але на інформацію поки що не надходила. Я вірю усім вам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми з вами, браття! У нас також була інформація про те, що має бути напад на синагогу, а потім в цьому нападі мають звинуватити свободу чи націоналістів, які присутні на Майдані. У мене навіть була ідея запропонувати свободі добровільно охороняти синагоги міста Києва, і таким самим показати свою толерантність до інших національностей. Дуже-дуже багато смс-ок, я просто не встигаю їх всі прочитати. Щойно до Києва прибуло 53 машини з мітингувальниками з Львова, Тернополя, Франківська та Ужгорода. Амністія
Штука цікава. Амністія для кого? Для тих, кого били? Особисто я розумію амністію. Це нормально. Амністія буває тоді, коли сторони зайшли занадто далеко. Коли вчинено порушення як з боку влади, так і з боку опозиції протестантів. Коли зіткнення переросли в бійку з пораненими, коли завдано великої шкоди матеріальної, тоді мова може йти про амністію. Тоді, коли правові механізми не спрацьовують. Але як може бути амністований беркутівець, який бив студентів 30 листопада? Як може бути амністований той офіцер, який надавав накази бити студента? Як може бути амністована людина, яка віддала його бумажку? Слава, завтра йдемо на Майдан з Праги. Як вони з Праги хочуть приїхати? Разом ми сила, слава Україні! Я так розумію, що починають приїжджати вже з Європи українці. Хоч батьки не пускали, ми з вами тут і ділимо серцем. Дівчата з Тернополя. До речі, треба віддати належне церкві. Молодці! Священники, які представлені тут. Православні, католики, протестанти. Взагалі, у мене, знаєте, яка ідея? Православні різних конфесій. Я собі ще Київського, Московського патріархату, його АПЦ. Така... Майже одностайно висловили готовність брати участь в нічних нічних групах, які стримували провокаторів. Священники виявили готовність бути разом з нами на барикадах. Ну просто не посміють. Священники думаю, говорили і проповідували слово Божої любові людей, до беркутівців, до солдат внутрішніх військ, до людей, які намагалися провокувати на межі чи на периметрі. Їхнє слово, їхня молитва сильно допомагає значною частиною людей, які присутні тут. Я людина невіруюча по великому рахунку до останнього часу, але Майдан змінив моє ставлення до церкви, змінив моє ставлення до священних служителів. Які мають позитивний характер. Майдан має показати, що нас дійсно підтримують, але я не тим голосом хотіла це сказати. Нас не треба залякувати. І це найбільша провокація зі сторони Віктора Федоровича робити такі кроки. Мовляв, от вам маєте поліцію, маєте вам Беркут, маєте вам кийки, маєте то все. Сидіть в хаті, нікуди не виходьте. Я зараз звертаюся до всіх мудрих людей. Якщо звідси йде пряма трансляція, і вже всі спільноти, світові, міжнародні організації звернулися до Януковича, з чітким конкретним листом, з вимогами